Так. Напевно, я вже в ефірі, але я цього ще не бачу. Тому, як то кажуть, вступ. Є. Тепер вже бачу. Добре. Ну що, всім доброго вечора. Якщо ви мене бачите, значить на вулиці Середа, 20:00. Сподіваюсь, вам трохи чутно музику, так би мовити, наш гімн шаленого носу. Ну що, я всім, перш за все, велика подяка за те, що ви писали багато коментарів, відповідали, як то кажуть, на цікаві для мене питання з точки зору формату, як краще провести. Тому маємо невеличке досконалення. І тут важливо відмітити декілька чинників. Перше, пляшки я вже замотав для того, аби не витрачати той дорогоцінний час, який я минулого разу витратив на їх, як то кажуть, роботу. Друга складова, дуже важлива, це те, щоб ми мали на увазі, що тема конкретна, яка наразі буде публікуватися, вона є, хвилинку, так, бачите, що значить відбувається, коли багато гучностей. І так, що стосується теми, то наразі в нас вина України, конкретно білі, сухі, і дуже важлива складова в ціновому діапазоні 100-200 гривень. Тобто в теорії доступніше, що є. Ну, я би не хотів спускатися на ті вина, які нижче 100 гривень, тому що я не знаю, що там всередині, і насправді я дуже давно не купляв українські вина в ціновому діапазоні 100-200 гривень, і таким чином для мене це також певний експірієнс, тому що були періоди в моєму житті, коли я купляв вино з надією, що там щось буде ефектне, і таким чином витрачав трохи коштів. Але потім я розчарувався і перестав це робити. Отже, ви мене змусили в якійсь мірі це повторити, але повторити в трохи іншому форматі. У нас сьогодні представлено Масандра Шардоне, Коблево Піно Гріджіо, Гуд'єр Болград – це Шардоне, я читаю просто з фотографій, тому що вони закриті. Далі Шабо Тельтікурюк, Оріанда Шардоне, французький бульвар Шардоне Special Edition і горобчики сорт винограду Рислінг. Друга позиція у нас Коблево Піно Гріджіо була на фотографії. Окей. Цінова категорія. Все дуже коротко, просто. Масандра 114 гривень, Болград Шардоне 119 і Шабо Тельтікурюк 199,80. Купляв я в магазині Мегамаркет. Далі в нас є друга позиція, це горобчик від Котнера, це Рислінг. Далі в нас є позиція вина, повторюсь, Оріанда Шардоне, горобчики 180. А чому мені дві пляшки? Ага, так. 91 гривна 88 копійок. Дійсно така ціна. Або якась помилка в чеку. Окей, я потім виясню це. Далі в нас є Оріанда Шардоне 99,90. І це насправді було виключення моє, що я нижче 10 копійок, як то кажуть, виключення зробив. Далі в нас французький бульвар Шардоне 127 гривень. Ну і в принципі всі. В будь-якому випадку ціни і детальний опис вина завжди доступно для спонсорів каналу YouTube. Хочу нагадати, що ви маєте можливість оформити, як то кажуть, підписку спонсорства. І в залежності від цього у вас є різні плюшки, які дозволяють вам обирати, до речі, наступні теми і багато інших речей. Так, давайте почнемо. Все дуже просто. Початок який? Я включаю барабан, воно крутиться, я всліпу обираю вино, дегустую його, описую, кладу йому оцінку, кладу на задню стелаж, і таким чином ми потім в кінці відео відкриємо, які насправді позиції, скільки балів отримав. Це один варіант. А другий варіант, напишіть, до речі, мені дуже цікава ваша думка. Чи бажаєте ви, аби я доставав пляшку, щоб ви фізично бачили, що це за пляшка, я не бачу.
відкорковував, дегустував, клав на задню частину стола. І ви таким чином завчасно знаєте конкретно в цьому режимі в онлайн, що я описую саме в цю хвилину. Перша причина, ви можете таким чином зі мною дегустувати це вино. Друга причина, вам начебто трохи, можливо, цікавіше одразу бачите, яке я вино описую. Тому що тут, як то кажуть, певний такий, слова забув навіть, певна інтрига тримається до кінця. Зараз будемо йти по формату, який був, але ви напишіть обов'язково, як краще буде. Отже, вмикаємо наш барабан. Дуже важка, як ви розумієте, з льодом штука. Дай Бог, щоб він завівся. Невже він не хоче цього робити? Уявляєте, дає протест. Ой, трохи все, получилось. Поїхали. Я закриваю очі. Таким чином, я, звісно, не бачу, що я вибираю. Воно трохи покрутило. Я для себе обрав позицію. Далі для мене є штопор. І я, до речі, маску зніму, бо трохи жарко. Я не буду дивитися на горлишко. Буду з вами отак от із сторони спілкуватися. Ви по горлишку, можливо, навіть зрозумієте, що це. Якщо є фанати конкретних вин, які ми зараз обираємо. Так. Так, сомельє всі завжди капсули кладе в карман. Далі ми відкорковуємо. І корок нюхати не буду. Тільки якщо буде проблема, то я потім до нього повернуся, він також йде в карман. Я наливаю вино в келих. І кладу десь туди. Ну що, давайте дегустуємо. Що стосується правил дегустації, ми домовилися, що кожної, як то кажуть, середи я буду вам озвучити одне із правил. Тому, що стосується прозорості, воно у нас кристально чисте, а що стосується кольору, давайте я вам розповім. Тому що, коли ми говоримо про біле вино, то завжди вартує відмітити такі чинники, що біле вино може бути зеленуватим відтінком, це, так би мовити, його перша стадія, це, як правило, виключно молоді вина. І такий відтінок, звісно, мають вина максимально свіжі з точки зору врожаю, або ті вина, які з прохолодного клімату, це стосується Нової Зеландії, Німеччини і так далі. Наступна сходинка – це солом'яний відтінок. Це також достатньо молоді вина, але ці вина, які вже потримались в пляшці. Ну, наприклад, там 12-24 місяці, плюс-мінус в цьому діапазоні це буде солом'яний відтінок. Це говорить про певну, так би мовити, зрілість вина, але є ще такі складові, як сорт винограду. Тому і технологія також впливає на той відтінок. Наступна сходинка – це золотистий. Золотистий відтінок – це стосується вин, зроблених певної категорії. Наприклад, солодкі вина будуть мати золотистий відтінок в більшій своїй манері, за виключенням айсвайну. І коли ми говоримо золотистий відтінок, це вино, яке вже дійсно досягло зрілості, тобто воно витримане довгий період часу, наприклад, в дубовій діжці. Таким чином ви зовсім іншу ароматику маєте, там якась кремова, медова, там прянощі і так далі. Ну і завершуюча стадія білого вина – це, так би мовити, бурштиновий колір, який дозволяє приділити два чинники. Перше, або вино вже окислилось, тобто повністю оксидативний процес його з'їв, або друга складова, конкретно технологія витримки спонукала до цього. Для прикладу, хереси, вони всі мають витримані під кисневим шапкою в дубовій діжці, і таким чином вони, звісно, окислюються, або вина категорії оранж, тобто ті, які витримують квеврі. Окей. Я думаю, у нас такі вина будуть, до речі, йти. І як один факт порівняльний, я купляв коли оріанду, то на полиці було вино, ну, плюс-мінус трохи світлішого кольору, а поруч бурштиновий колір. Одне й те саме вино. Єдине, коли ви дивитесь на дату виробництва, ви бачите, що те, що я купив, воно було десь 6-12 місячної періоду від дати бутилювання, а те, яке було бурштинове, йому було 2 або 3 роки. Тобто я до чого веду? Звертайте увагу на колір вина, коли купляєте. Давайте я буду описувати, бо воно нагрівається.
Так, у нас наступний чинник, я собі помічаю, тобто це кристально чисте, колір, колір дивимось від себе. В даному випадку солом'яний. Консистенція, це завжди, так би мовити, концентрація вина. Тут я довго чекати не буду, тому що і так на першому зерці довго говорив, але вона тут трохи щільна. Далі інтенсивність аромату. Такий аромат, я б сказав, достатньо інтенсивний. Це взірець номер 1. Складність. Одна квіткова група ароматів, і це, так би мовити, слабкої складності, одним словом, вино. Якість. Що стосується якості, знаєте, що я вам скажу? Він якби типовий, але якась от... Окей, ну прям достатньо добре, і це я, чесно кажучи, трохи додав в якійсь мірі пунктів для того, аби перший взірець не був тим, хто постраждає, тому що, по-перше, я довго говорив. Цукор. Сухе, дуже легке, слабої м'якості, кислотність трохи свіже, таніни відсутні, слабо мінеральне. Що стосується балансу, один пункт кислоти хочеться. Ну, це так, про ідеал, я кажу. Достатньо збалансоване. Інтенсивність смаку. Слабкої інтенсивності, тут мінералів, повторюся, воно слабо мінеральне, воно зовсім не гастрономічне. Тобто це вино, яке для втамування спраги. Після смак слабої стійкості, якість смаку. Я б назвав помірно. Поясню вам чому. Все-таки от той аромат, який я відчув, ту якби якість аромату, яка вона транслювалась в носі, на смаку вона відображається таким не ідеально свіжим, тобто злегка оксидативним аспектом. Тому я якось смаку скажу помірна, тіло слабке, вік готове, гармонія, візуальна складова відповідає ароматичній смаку, тобто гармонійне. Що стосується балю, я би цьому вину поклав, підрахувавши всі речі, 82 бали, не більше. От прям зовсім не більше. Поїхали далі. Перший взірець готовий. Окей, хай вона тут відпочиває. Їдемо далі. Так, що далі? У нас тут трохи так, щоб воно не впало. Трохи жарко. Поїхав. Так. Взірець номер 2 приїхав. Що це було, не знаю. Штопор у мене тут. Так, я виключу нашу крутілку, бо вона, здається, ось вийде з ладу. Так. Ви, до речі, пишіть коментарі, тому що хочу нагадати, той, хто підписаний на канал, той, хто покладе вподобайку цьому відео, і той, хто залишить коментар мінімум 5 слів, автоматично стає учасником розіграшу, де я оберу 3 особи з кожного відео. І на четвертому відео, четверте відео, це, мовно кажучи, це друге в нас, я оберу того абсолютного переможця, який отримає, так би мовити, приз. Приз це прийде до нас, назвемо це в студії, до мене на кухню, для того, щоб разом продегустувати вино. Так. Є. Взірець номер 2. Я спробую зараз швидко, вже менше буду говорити. Що стосується прозорості. Кристально чисте, колір точно солом'яний, навіть ніякого натяку. Консистенція трохи щільне. Інтенсивність аромату слабка. Складність.
квіти і все. Квіти, трохи фруктів. Давайте так. Достатньо складна. В даному випадку, якщо ми говоримо про дескрипцію, то все-таки квіткова домінує і трохи фруктова є. І що стосується якості, воно однозначно краще, ніж попередній зірець, тому по якості скажу, можливо, навіть добра чи достатньо добра. Добра. Смак. Сухе, легке, слабої м'якості, кислотність трохи свіже, танінів нема, слабомінеральне, баланс. Все-таки хочеться на одну сходинку більше кислотності, це точно. Так, тому що алкоголь навіть трошки зігріває, я би сказав, достатньо збалансована. Інтенсивність смаку. Достатньо інтенсивний, після смак слабої стійкості, якість достатньо добра, тіло слабке, вік готовий, гармонія. Ви знаєте, досить гармонійне. Все-таки гармонійне, відповідає. По балам це буде все-таки 83. Це краще було, ніж попередній взірець. Поїхали. Їдемо далі. Для рівноваги. Чекаємо. Так. У нас яка година? 8:20. Йдемо по плану. У нас, до речі, не 6 позицій сьогодні, а 7. Чому так? Тому що я був в цих двох магазинах, обирав ці позиції. До речі, зустрів одного підписника, дуже приємно було. Тому вам привіт, якщо ви дивитесь. Сподіваюсь, вам сподобався Піно Нуар від барона Філіпа Ротшильда, який ви придбали. Так. Взяв не ті штани і не той кут нахилу в кармані, тому не влучаю. Так. Так. Що я хотів сказати вам, чому взяв 7 позицій, бо я вибирав ті, які... Я просто вибирав асортимент. І він був такий, тому я вирішив зробити виключення і взяти не 6 позицій, а 7. Окей. Позиція номер 3. 3. Є. Ой, тут якийсь такий більш рожевий відтінок. Цікаво. Цікаво. Так. Кристально чисте. Колір дуже, звісно, такий. Такі, можливо, якісь сорти. Хоча в мене тут всі моносортові були. Ну окей, давайте так. Колір у нас солом'яний. Консистенція. Не будемо визначати, тому що я келихи не натирав, признаюсь. І воно все-таки максимум, трохи щільне, максимум. Кількість алкоголю дуже впливає на цей показник. Оцінка аромату. Інтенсивність. Зовсім слабка. Складність. Скільки груп ароматів присутні? Прям за вуха притягую квіткову. Якість помірна. Я не знаю. Смак. Сухе. Алкоголь легке. Поліалкоголь слабкої м'якості. Кислотність. Воду забув взяти. Ви знаєте, воно по зрівнянню з іншими найбільше має кислотності.
Достатньо свіже. Немає танінів. Мінерали слабомінеральні. І баланс. Невже воно збалансоване? Збалансоване. Інтенсивність смаку слабкої інтенсивності, після смак слабкої стійкості, якість смаку, смак цікавіше, ніж аромат. Суттєво. Достатньо добре. Тіло слабке, вік готове. Що таке? Окей, я хочу вам розповісти все, що це таке. По-перше, в школі розповідаю, тому приходьте в школу Саміля Віталія Ковача навчатися. І хай це буде, як то кажуть, інтегрована реклама. А друга складова, просто немає часу, щоб я вам всі деталі розповів, але ми, звісно, дійдемо, колись вам розповім. Гармонія, отут достатньо гармонійне, тобто смакова складова не відповідає ароматичній, ароматична більш провальна. Що стосується смаку, вибачте, балів. Як і попереднє, максимум 83 бали. Якби його смак не витягнув, бо тут баланс збалансований, я б йому поклав 82, може трохи менше, не знаю. Їдемо далі, у нас ще 4 позиції. Так, а що ж ви пишете щось тут чи не пишете? Ну давайте я гляну. Так, Віталій, привіт, радий бачити, взаємно. А чи можна щось гарне знайти в цьому ціновому діапазоні? Ось для цього я і працюю для вас. Знаєте, що можна гарне знайти? Скажу відверто, від щирого серця. Прийшов в магазин, купив 7 пляшок вина, вийшов з магазину, заплатив, ну там хай буде образно, 1000 гривень. І це гарне. Чому? Бо якби вийшов в іншу цінову категорію, то ви цей цінник просто подвоюєте. Але я завжди насправді за теорією того, що краще купіть менше, але якісніше. Краще пийте рідше, але якісніше. Чому? Ну, тому що перші 3 взірця, ну, повірте, ніколи, напевно, на моєму столі не будуть. Чому? Тому що я не готовий витрачати навіть, називаємо це 100 гривень, для того, щоб просто пити назву вина. І хочеться пити емоцію, тобто те, що залишає якесь приємне враження з точки зору смаку, аромату, чи коли ви розділюєте, як то кажуть, ті чинники з близькими людьми. Поїхали! У нас 4 пляшки. Хай трохи покрутить його барабан. Так. Ой, йод перестав до нього. Так. Так. Хтось капсулу вже впізнав, якщо дивиться з виробників хтось. До речі, ті, хто виробники хочуть вислати свої вина на дегустацію, мені для того, щоб я поклав оцінку, у вас є 2 опції. Перша опція – це, так би мовити, щоб я продегустував їх не в режимі онлайн. Тому що я розумію, що є виробники, які роблять якісь зірці, як мінімум, я кажу, з історії, які просто хочуть для себе вияснити, чи зірець гідний уваги загалом з точки зору для споживача або по іншим чинникам. Тому, як то кажуть, публічної реклами їм не потрібно. А виробники іншої категорії, які вже мають свої вина певні зроблені, але хочуть отримати, так би мовити, цим жестом оцінку свого вина і при цьому, щоб побачила аудиторія, то ви можете також присилати. І ця опція буде коштовна, тому що, ви розумієте, я витрачаю свій час. Ціна буде відрізнятися, скоро буде цей сайт працювати, а точніше на наступному тижні. Таким чином ви зможете для себе обрати те, що вам буде до вподоби. Так, все, є. Поїхали. Кристально чиста. Всі сучасні вина майже кристально чисті, за окрім категорії натуральні вина. Це виключення, але це не є поганим чинником для цих вин. Тут там такий прям найконцентрованіший колір я бачу, і він 100% солом'яний. Консистенція. Ви знаєте? Достатньо щільне. Я не знаю, що це так може бути. Так, ароматика. Бляха, ой, вибачте. Знаєте, чого не вистачає українським винам? Свіжості, ротації, щоб вони були свіжі, питкі.
Тому що я максимально вибирав вина, які є свіжі з точки зору дати розливу. Але коли ми говоримо про ординарні вина, я впевнений, так весь світ робить, що всередині є домішки старих років врожаю до нового врожаю. Це в кращому випадку. В гіршому випадку це старі роки врожаю. Вони не транслюють свіжість. А для всіх молодих вин, тобто точніше такої простої категорії, де там 11,5-12,5% алкоголю, час це є неймовірно потрібна складова. Це, знаєте, як хліб-багет, який ви, якщо за 24 години не з'їли, він став, умовно кажучи, камнем. Тобто він швидко псується. Але якщо ви візьмете високого ешелону хліб, тобто, наприклад, з натуральних, хотів сказати, натуральних дріжджів, тобто з закваски, який зроблений, тобто який довше робиться по факту, то він, звісно, стоїть тиждень і при цьому завжди залишається м'яким. От цей а-ля хліб на заквасці – це вина, які більш високої якості. Там білі, наприклад, 13, 13,5, 14, 15. І ці вина, звісно, можуть довше стояти на полиці, їм не потрібна така швидка ротація. Сорі, просто зачепило, тому що я бачу одна і та ж типова ароматика. Інтенсивність слабка. Складність слабкої складності. Квіти із натяжкою. Вибачайте. Квіти із натяжкою фрукти, причому, знаєте що? Карамболь відчуваю. Тобто квіткові і фруктові. Тут я б навіть сказав достатньої складності. Хто це мені так дзвонить постійно? Не можу вимкнути інтернет. Самі розумієте чому? Тому що йде трансляція. Так, вибачайте. Хочу вас бачити. Є. Так, якість. Не можу сказати достатньо добре, помірно. Смак. Сухе, легке, слабої м'якості. Кислотність. Я вагаюсь між трохи свіже і достатньо свіже. Давайте трохи свіже. Танінів немає, мінерали слабо мінеральне, баланс. Ви знаєте, збалансована. Інтенсивність смаку, слаба стійкість після смаку, інтенсивність смаку, слабої інтенсивності, якість смаку. Смак кращий, ніж аромат. Це говорить про одне і те саме, що я вам сказав. Продукт недостатньо свіжий. Якість достатньо добра. Тіло слабке, вік готове, гармонія достатньо гармонійна. Я не спеціально, як то кажуть, такі бали кладу. 83 хотів сказати, 82 намалював. Це не я малював, це досвід малював. 82 бали. Їдемо далі. Останні 3 пляшки. Дуже швидко вони мають пройти у нас, бо 30 хвилин позаду. Так. Пишіть коментарі, пишіть запитання. Я в кінці, коли завершу, то я буду читати коментарі. Тож, як то кажуть, скористайтесь можливістю отримати безкоштовну консультацію. Це пікає, зламалася штука. Безкоштовну консультацію з сомельє з великим досвідом. Капсули у всіх максимально прості, тобто вони такі дешеві з точки зору термічні, тобто вони пластикові, дорогих винах, точніше. Вони є алюмінієві.
Так. Кристально чисте. Солом'яний. Ви, напевно, думаєте, всі соломані, як так? Ну, тому що я їх вибирав на полиці, я не брав ту дату розлав, де колір був не той, що потрібен. Тобто брав максимально свіже. Консистенція. Трохи щільне. Хочеться написати рідке, я весь час студентам в школі сомельє пишу, не пишіть мені, що вино рідке, тому що рідка – це вода. А тут все-таки є концентрація, певна кількість сухих речовин на літр, якщо ми задамо з ціллю випарувати. Інтенсивність аромату. Слухайте, це максимально свіже вино, яке інтенсивність невелика. Ні, достатньо інтенсивне. Складність. Ох, цікаве. Щось, слухайте, аж збуджуюсь. Так, це взірець номер 5. А це був номер 4. Слухайте, квітковий, фруктовий. Що це таке у нас? Взагалі є ще трав'яні, ароматичні трави, пряні, мінеральні, тваринні, смажені, ефірні, різні. Це щоб ви розуміли, скільки груп ароматів є в вині. Але квіткові і фруктові – це найрозповсюдженіші. Дивний смак. Сухе, легке, слабої м'якості. Слухайте, смак щось. Трохи свіже. Окей. Це так, з натяжкою. Слабкої мінеральності. Баланс. Ні. Взагалі, коли не на камеру, то дозволяю один ковток зробити оцінку 6 показників, а так трохи відволікаєшся від такого розуміння. Тут вистачає кислоти, достатньо збалансоване. Інтенсивність смаку, слабкої інтенсивності, після смак слабої стійкості, якість. Ви знаєте, мені щось якість дуже зачепила. Помірно. Просто не відчуваю тут кислоти. Мені якось воно, щось мене не запалило. Так, що стосується тіла, слабке. Вік готове. Гармонія зовсім не гармонічна. Мені не сподобався смак. Не хочу ніякі зайві речі, як то кажуть, слух говорити, але от щось з точки зору от смаку прямо аж 81. Ну так буває. З року в рік міняється історія. 2 позиції в нас залишилось. Поїхали. Відмовляєшся працювати? Ні, все добре. 1, 2, 3, 4, 5. Так, це в нас зірець номер 6. Йдемо все по плану. Куркотяг тут. Так. Що дивився в магазинах? Який висновок зробив? Багато вин є цінової, я про українські вина зараз, цінової категорії
200 плюс. Я думаю, це буде така перевантажена у нас дегустація. Можливо, навіть 2 частини робити, не знаю. Напишіть свою думку, якщо ви проголосуєте. Не скупіться на лайки, коментарі. І загалом ставайте спонсором каналу. Це дозволяє мені бути тим, хто розвиває свій канал і робить для вас більш якісний контент. Для вас це просто, це менше однієї пляшки вина на рік, а для мене це важлива складова з точки зору розуміння потреби. Це в нас пляшка номер 5. Кристально чисте, солом'яний, консистенція. Ну, рідке. Рідке. Перше хай буде рідке, тому що насправді зовсім таке. Ай. Інтенсивність. Слабка. Слабкої складності, якість помірна. Старий виноматеріал. По дескрипторам. Ну, це таке, знаєте, якби за вуха притягнута квітковість. А потім виробник український. Я підтримую українського виробника, але мені дуже не до вподоби, коли виробник не поважає споживача. Сухе, легке, слабої м'якості, кислотність достатньо свіже, танінів немає. Слабої мінеральності, баланс, збалансоване, інтенсивність смаку, слабої інтенсивності, слабкої стійкості після смак, якість краща, ніж аромат. Аромат дуже розчарував. Якість достатньо добра, тіло слабке, вік готове. Гармонія достатньо гармонійна, бо ароматика не відповідає смаку, тобто смак більш ефектний, ароматика провальна. По балам. Повірте, навіть якби я не знав, що я взагалі п'ю з цих вин, я б не вийшов поки що за рамки 83 балів. Ну, по тій причині, що не вийшов би, тому що якість не дозволяє це зробити. Тут немає якоїсь ефекту вау. Ну що, позиція номер 7. Я прокоментую в кінці всю, як то кажуть, складову. Хотів маску взяти. Що брати? Просто треба взяти однісіньку пляшку, яка залишилась. Так. Щось я задумався. Думаю, деякі позиції, не розумію. Перше, вони мені не знайомі, я їх не дегустував. І коли мені сьогодні друзі позвонили, які грали в теніс, кажуть, ти чого не прийшов? Кажу, ну прийми ефір. Ой, ти так давно нам обіцяв щось таке цікаве, що ми ще не дегустували. Кажу, та без питань. Сьогодні точно буде те, що ви давно не дегустували, тому що, я думаю, вони вина такі не купляють. Я впевнений. Так, прозорість. Кристально чисте, солом'яний. Ми в одній категорії вин знаходимося. Консистенція. Трохи щільне. Інтенсивність аромату.
Ви знаєте, щось малюється тут. Достатньо інтенсивне. Складність. Слухайте, невже що хтось тут є? Там є. Слухайте, свіжа ароматика. Це уявляєте, я радуюсь просто свіжій ароматиці. Я не про якість, якісь високі матерії говорю. Складність достатньо складна, якість достатньо добра. По дескрипторам. Ай. Дескриптори квіткові і фруктові. А тепер уже про смак, а то є. Сухе, легке, слабої м'якості. Достатньо свіже, слабкої мінеральності. Слухайте. Збалансоване. Інтенсивність смаку. Слабка інтенсивність. На це впливають мінерали. Після смак. Ну, майже слабкої стійкості, якість смаку. Слухайте, я б навіть, ну, добра. Реально кажу. Тіло. Слабке. Вік. Готове. Гармонія. Гармонійне. Слухайте. Лідер вечора. Кажу відверто. 84 бали. Запитайте, що йому не вистачило для 80, чи 86, чи 87. Інтенсивність аромату. Однозначно інтенсивність аромату. Ну, в смаку хочеться трохи більше мінералів. Але, чесно вам скажу, майже ідеально збалансоване вино. Ну що, настав той відповідальний момент, найцікавіший, з точки зору відкриття карт. Зірець номер 1. Так, давайте я собі нагадаю. Я поки по старинці багато паперу використав сьогодні. Але перший зірець. 82 бали. Ба-бам! Французький бульвар. Лінійка, яка зветься Special Edition, сорт винограду Шардоне. 82 бали. Окей. Їдемо далі. Зірець номер 2. 83 бали. Хто це? Котнар, горобчики, сорт винограду Рислінг. Зірець номер 3. «83». Піно Гріджіо від Коблєво. Цікаво. Так, зірець номер 4. 82. Шабо, сорт винограду Тільті Курук. Я пригадав, де в мене був, напевно, рожевий колір вина. Треба було помітку собі зробити. Допускаю, що це воно. Тільті Курук – це місцевий наш український сорт винограду з півдня України. Конкретно законодавцем моди в цьому є виробник Шабо. Наступний, той, що найгірше. 81 бал. Масандра. Багато хто з вас запитає, де ж вони беруть виноматеріал, да? Скажу вам. На даті розливу є буква Б. Це значить, що він з
України. Якщо буква А, то він з Молдови. Якщо буква А і Б, це значить Україна і Молдова. Звісно, це просто торгова марка, в даному випадку використовується. Прикро, що ті, хто довіряють бренду Масандра, вони найбільше страждають. Наступна сходинка. Так. Ого! Оріанда. Слухайте, найдешевше вино в нашому списку 99,90. До речі, тут відмічено вироблено 100% з винограду. Тобто, таким чином вони чітко конкретизують, що ми там аля нічого не робимо поганого. І тут маємо 83 бали, що я вам скажу. Молодці за таку вартість. Молодці. Ну і на завершення я вже зрозумів, що це є. Що це є? 84 бали. Болград. Goodyear. О, як я її так... Бачите, я навіть її не вичислив. До речі, тут ті самі букви. Якщо В це Україна, якщо А це Молдова. А це що, один виробник виходить? З Масандрою. Це один виробник. Різний замовник. Тут один замовник, а тут інший юрлице. Тут алколайн якийсь. Ну що я вам скажу? Загалом, хоч хочеться завжди краще, не критикуйте за такі низькі оцінки, тому що такі цінові категорії, вони більш ніж, в якійсь мірі нормальні. Тобто не було щось дефектне. Абсолютно було от в цьому, да? Тобто я його чітко відзначив. Тому на ваш вибір, як то кажуть, робіть висновки. Але навіть, дивіться, по оформленню, мені здається, все дуже чітко читається. Не хочу нікого образити. Савдепія з точки зору оформлення, скільки можна ліпити оці медальки і робити цю опалену... напевно, є якісь домовленості, зберегти зовнішній вигляд, але люди, як то кажуть, розвиваються. І дивіться, яка гарна етикетка в шабо. Пташка, нове зображення, а-ля лазерна якась гравіровка така. Так само у Болграда, до речі, оця складова з пляшкою, отак, от вона чіпляє в якійсь мірі. Можливо, не мене, споживача, але загалом ми бачимо те, що бачимо. Що вартує сказати, це те, що дуже хочеться максимально свіжих вин. Як тільки вони будуть такі, хоча по кольору, ви бачите, це все свіжак, абсолютний свіжак. Ми бачимо рислінг трохи старішого типу, але для рислінга це менш важливо. Тут 24-го року розлив. Пишіть запитання. До речі, давайте трохи почитаю. Так. Порекомендуйте біле сухе з виноробні чедза, яке зможе закохати цю виноробню. Дивіться, саме популярне це сорт винограду Черсегі. Тому купляйте його і, думаю, сподобається. Це ароматичний сорт винограду, тому якщо ви любите ароматичні, то буде доречно. Будь ласка, анонсуйте свій наступний випуск дегустації. Дивіться, я планую кожної середи робити. Минулу середу пропустив, був виїзд відрядження. Наступну середу, сподіваюсь, буду вдома. Дуже важко в середу це робити. Розкажіть трохи про мінеральний свин. Мінеральний свин, вона повністю культивується завдяки ґрунту. Тобто, якщо у вас ґрунт з високим вмістом мінералів, то це говорить про те, що ваше вино також буде мінеральне. Наймінеральніші вина у світі – це острів Санторіні, це в нас Греція, це в нас Херес. Ви чітко можете, воно солоне аж. Далі це в нас Шаблі, це в нас регіон Кольо в Італії, це в нас Шампань з Франції. Так, в Італії просто переплутав, була не 5-а, 6-та позиція, нічого не пропустили. Так, у нас 7 позицій. Так, добрий вечір. Зараз у вас позиція номер 7, а перед цим сказали 5. Чи може... все, я зрозумів. Так, дякую, Портсмут, вітання вам також, це є Англія. А можете детально розказати о вкусі віна? Детально не можу. Я це роблю в школах на онлайн-лекціях, тому приходьте там дуже детально, тому що я не те, що виділююсь, я просто вам розповідаю, що там цьому виділено декілька годин часу, тому просто так швидко про смак вина я не зможу розповідати. Дуже подобається новий формат. Дякую вам. З якої вартості починається вино на вашому столі? 99,90 і найдорожче 198,90, щось таке. Ось дві такі горизонти. Все інше
всерединці 100 гривень. Я можу потім написати. Так, далі. Вітаю. Було б цікаво зробити сліпу дегустацію українського вина та іноземного. Концепція десь така. 3 європейські сорти винограду зроблені українських та іноземних виробником. Плюс-мінус однакова ціна. Зробимо. По-перше, як то кажуть, ставайте спонсором каналу, там всього-навсього 50 гривень в місяць, наступний пакет щось 150 чи 200, я не пам'ятаю. У вас вже буде можливість, звісно, голосувати тоді, коли я запитую, що відкриваємо наступне. Доброго вечора, було дуже приємно вас зустріти, а Піно Нуар сподобався, гарне сухе вино. Дякую, Євгеній, це підписчик, про якого я розповідав, з якою зустрів в мегамаркеті. Так, ви кажете, що перші 3 взірця не будуть на вашому столі, але вони отримали 82-83 бали. А вина з такою кількістю балів вважаються не дуже гарними. Від скількох балів тоді гарні вина? Дивіться, я вам так скажу, для мене, взагалі є 100-бальна шкала. Тобто вина 80 балів – це те, що вам не буде взагалі приємно споживати в якійсь мірі. Вина 85 балів і до 90 – це реально якісні вина, технічно ідеальні. Це як 3-зірковий готель. Тобто все класно. Ну, ви допридертись нема до чого. Але якщо ви хочете 90, наприклад, 95 – це 100% така четвірка готелю, і 95 плюс це п'ятірка. Мається на увазі, там якість зовсім іншого характеру, тому для мене це відмітка 85 і вище. Те, що нижче, мені на нього шкода витрачати кошти. Чому? Хочеться емоцію, розумієте? І насправді сучасне виноробство настільки так високо підняло, що навіть у світі зустріти вина менше 85 балів на сьогоднішній день в сучасному світі, це вже, це не така велика рідкість, але, повторюсь, вони всі вище плавають. Хочу перейти з віскі на вино. Підкажіть, на що звернути увагу в бюджеті до $30. Дивіться, Андрій, це добре, що ви це хочете зробити, тому що всі, хто п'ють міцний, переходять на вино. В бюджеті до $30 дуже багата гама для споживання. Подивіться, до речі, попередній шалений ніс, і ви таким чином зможете для себе знайти там гарні взірці. Там була Каліфорнія просто бомбезна, за 600 гривень просто космос. Все, дуже дякую вам. Дивлюсь з Донбасу хтось. Всім вітання і тим, хто на Донбасі, і тим, хто на фронті. Дякую всім. Швидкого миру нам всього. З вами був Віталій Ковач. Пока-пока.